Мої вітання. Наш спільний інформаційний марафон триває. Ми працюємо в умовах війни, щоб ви отримували лише перевірену інформацію. У нас жодних фейків. Мене звати Юлія Сеник. Про все найголовніше на цю мить. Термінове повідомлення командування повітряних сил. Сьогодні о 14:30 російські літаки вилетіли з аеродрому Дубровиця в Білорусі, зайшли на територію України, розвернулись над нашими селами і після цього завдали вогневого ураження по білоруському населеному пункту Копані. Пізніше російський агресор обстріляв ще два села. Це провокація, мета якої – втягнути Збройні сили Білорусі у війну з Україною. Йдеться у повідомленні повітряних сил. Міністр оборони Олексій Резніков попереджав про таку провокацію Москви і звернувся до білоруського народу з гарантією, що українська армія не планувала і не планує агресивних дій проти їхнього народу. Те саме заявили і в Офісі президента. Уважаємо білоруси, сьогодні Лукашенко в Москві. И именно под это его визит в 14:00 российские самолеты ударили по территории Украины в Ровенской области, сделали петлю и ударили по территории Беларуси, после чего белорусские солдаты радостно колоннами пошли в сторону белорусской границы. И я могу, в свою очередь, вас уведомить и второй раз повторить то, о чем мы говорили давно уже, что мы не собираемся воевать с белорусами, а вы не должны себе позволить втянуть в эту преступную авантюру. Українська армія не лише міцно тримає оборону, а й пішла у наступ проти російських окупантів і навіть почала звільняти від путінської орди селища у Чернігівській області. Завдяки умілим діям протитанкових розрахунків тільки у цій області ворог за сьогодні не дорахувався 9 танків, БМП, БТРів та приблизно 50 військовослужбовців. Плюс українська армія отримала ще два трофеї – ворожі бронетранспортери. У підрозділах агресора паніка, повідомляють в оперативному командуванні «Північ» Збройних сил України. На цей час окупанти зазнали значних втрат у Поліському, Сіверському, Південно-Бузькому операційних районах. Там їхній рух зупинений повністю. На Донецькому напрямку у ході жорстких бойових дій захисники України дали відсіч ворогу. Темп наступу загарбників також сповільнений. Нині сили рашистів зосереджені на Києві та Маріуполі. Але наші воїни і тероборона впевнено тримають позиції. Загалом за останню добу агресор втратив 266 осіб, 18 танків, 60 броньованих машин, по 2 одиниці артилерійських систем, реактивних систем залпового вогню і засобів ППО та 32 бойові автомобілі. Знищено також 6 літаків. Українські армійці, які боронять північ Київщини, розбили колону окупантів, знищили техніку ворога і ще раз довели, що столиця під надійним захистом. Репортаж Тетяни Наконечної. Уся міць російської армії в одному кадрі. Це ворожий танк, який наші захисники відбили в окупанта. Трофей справжній і справний, ще попрацює. Це один із танків, що був у колоні із 40 одиниць техніки окупанта. Нею російська орда сунула із півночі Київщини в бік столиці. Українські вояки уже чекали у засідці. Приймали дуже тепло, аж гаряче. Отак от буває, коли приходиш на українську землю. Ворожу колону наші воїни розбили. В окупанта мінус 2 танки, БТР і зо 30 убитих. Плаваєш, бурятик. А, бурятик. Буряти були точно. Башкортостан. Це карточка убитого військовослужбовця. Загітова Айрат. Серед убитих окупантів – командир танкового полку російської армії Андрій Захаров, який у 16-му отримав орден від Путіна. Полковнику вже ніхто не напише. Своїх людей, які були поранені, вбиті, вони просто кидали на полі бою. Пожитки, ті, що крали у людей, воно подивіться ззаді, те забирали, ті тікали, паскуди. А це ось рашистське лахміття, яке колись їхньою формою звалося, і награбоване у місцевого населення майно, яке наші військові повигрібали з їхнього танка. Серед добра, яке ординці намародерили в людей, м'ясорубка і капці. Символічно.
Книга учета матеріальних цінностей. Прізвище, хто отримав це все. Рашисти, як завжди, ховаються у цивільних дворах, розуміючи, що українське військо по мирних людях не стрілятиме. Лінія фронту на півночі Київщини, як на сході у 14-му, дуже динамічна, постійно змінюється. Пробують наступати, ми їх відбиваємо, вони тікають. Утекти, є інформація, хотіли далеко, відступити себто. Але українські воїни не дали. Взяли ворога у кільце в одному із сіл на Київщині. Тетяна Наконечна, Євген Тур та Олег Цимбалюк. Факти, ICTV, єдині новини. Україна та українці вже 16-й день протистоять російській орді. І це учетверо довше, ніж загарбники планували. Попри в тому і нетерпіння, яке з'явилося у багатьох, ми обов'язково переможемо, переконаний президент України Володимир Зеленський. Він закликав усіх продовжувати нашу спільну боротьбу і робити усе по максимуму. Неможливо сказати, скільки днів нам ще звільняти нашу українську землю, але можливо сказати, ми це зробимо. Бо ми цього прагнемо. Бо стратегічного перелому ми вже досягли. Ми вже йдемо до нашої мети, до нашої перемоги. Це вітчизняна війна. Війна з дуже впертим ворогом, який не звертає уваги на тисячі своїх, навіть своїх, убитих людей, убитих солдатів, який збирає по всій Росії зараз резервістів та строковиків, щоб кинути їх у пекло цієї війни. Вони знали, що знищують житлові будинки українців. Вони знали, що їхня авіація цілить зовсім не по військовій інфраструктурі. Сьогодні під час прес-конференції у Києві один із полонених російських льотчиків, заступник командира 47-го бомбардувального авіаційного полку Максим Криштоп, зізнався, що перші два злочинні накази і справді стосувалися власне військової інфраструктури Збройних сил України. Утім, третій стосувався безпосередньо житлових районів Харкова та містечок поблизу. В процессе выполнения боевой задачи я понял, что целью являются не военные объекты противника, а жилые дома и мирные люди. Но преступный приказ я выполнил. На борту было 4 тонны фугасных авиационных бомб. Путіну не вистачає російського гарматного м'яса для відправки в Україну. Сьогодні він провів віртуальне засідання своєї Ради безпеки. Заявив, якщо добровольці за кордону хочуть воювати проти України, їх потрібно доставити до зони бойових дій. На що російський міністр оборони Сергій Шойгу повідомив, начебто воювати на російському боці готові 16 тисяч бойовиків із Близького Сходу. Україна не Росія і ніколи не стане Росією, вважає Леонід Кучма, другий президент нашої держави нині в Україні і переконаний у нашій спільній перемозі. Цитую, ми на рідній землі, іншої немає і боронити її будемо до самої перемоги усі разом. У своїй заяві він також закликав усіх до боротьби, цитую, без поділу на партійні колони, без особистих інтересів та старих чвар. Також Леонід Кучма наголосив, що нині треба об'єднатися навколо прапора, армії, президента. Україна не Росія і ніколи не стане Росією. Не дочекаються. Ми вже перемагаємо. І цього не зупинити. А на адресу РФ скажу лише, що приєднуюся до слів моїх співвітчизників, які в один голос кажуть «Будьте ви прокляті». Українці можуть без комісії робити грошові перекази за кордоном, а також знімати готівку, зокрема міжнародні платіжні системи Western Union, MoneyGram, Ria Money, Transfer, Intel Express та Transfer Go скасували плату за свої послуги для українців. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при РНБО. У банкоматах платіжної мережі Euromed українці можуть знімати готівку без комісії у Польщі, Угорщині, Словаччині, Румунії, а також Україні. Чого не скажеш про Росію та Білорусь? Western Union припиняє там свою роботу. Росіяни і білоруси тепер відрізані ще від однієї глобальної платіжної системи і не зможуть здійснювати міжнародні грошові перекази. Наш марафон триває. Просто зараз до нас доєднується Вадим Карп'як. Знаю, у нього багато чимало інформації. Вадиме, вітаю.